зібрані казки. Тернополянка Олена Мудра сьогодні придбала диск із казками. Розповідає, чому долучилася до акції. Інакших варіантів нема, тільки доєднатися до тої акції, тому що ми допомагаємо усім містом. Ті люди, які доєднаються, куплять ось цей диск за 100 гривень чи перерахують гроші на відповідний рахунок, долучаються до того, щоб діти придбали собі автомобіль. Діти заробляють самі на свій автомобіль. Своєю працею вони озвучили казки, тепер цей диск розкуповують, слухають їх казки і відповідно допомагають їм купити автомобіль. Естафету передала своїм знайомим із хештегом «Казковий автомобіль» на Фейсбуці. Купила диск, сфотографувала з ним, виставила його на Фейсбук і передала трьом людям. Вибрала родину Христини Белінської, її чоловіка Михайла Старотюка і її маму Дані Белінської. Так що вони будуть наступні, хто будуть купувати диски і передавати естафету. Ініціювали акцію Тернопільський благодійний фонд «Єднання поколінь» і тернополянин Олег Нитка. Голова благодійного фонду Леонід Бицюра каже, диски з казками продовжують випускати. Їх випустять стільки, щоб вистачило на купівлю автомобіля. Цей диск є дуже унікальний, оскільки діти записали своїми голосами аудіоказки шести тернопільських письменників. І ми започаткували таку благодійну акцію естафету передачі на позбору коштів на казковий автомобіль. Гарна акція, і саме цікавіше те, що цей казковий автомобіль буде брендовано власне в таких казкових персонажах. Він буде тематичний. Про зібрані кошти щодня звітують на сторінці у Фейсбуці благодійна акція «Казковий автомобіль». Купувати автомобіль буде Олег Нитка. Каже, планують зібрати близько 500 тисяч гривень. Зараз вже є майже 95 тисяч. Розповідає Олег Нитка. Кожен диск коштує 100 гривень. Дуже багато є надходжень на карточку Приватбанку, так, коли люди просто жертвують. Ну, я по прізвищах деяких людей знаю, там, так, я їм телефоную, намагаюся там розвести диски, коли є час. Так, на Миколаї я сидів, розвозив особисто диски людям, щоб вони поклали своїм діткам під подушку. І, в принципі, дуже багато є підприємств, які просто купують для своїх працівників. Так? Ну, там великі партії по 50, 70, 80 штук. Це Тернопільський обласний навчальний реабілітаційний центр. Для учнів цього навчального закладу і збирають кошти на автобус. Навіть відвідування драматичного театру, лікового театру, палацу культури «Березіль» є проблематичним для діток, яким важко пересуватися. І для цього нам потрібний такий автомобіль, спеціальний наш казковий автомобіль. Це наша мрія, яку нам допомагають реалізувати ці люди. Диск «Казки» і поезія Тернопільського краю створили для дітей із вадами зору. Озвучували його 30 учнів обласного навчально-реабілітаційного центру. Ці діти записали відеозвернення, в якому розповідають, для чого їм потрібен автомобіль. Але для того, аби і мені, і іншим моїм друзям, які також займаються спортом, було зручно доїжджати до місця призначення або змагання, або різних фестивалів, або різних позашкільних заходів, нам потрібен спеціально обладнаний автомобіль. Тому ми будемо дуже вдячні тим, хто допоможе нам в його придбанні. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.